З нами на зв'язку Андрій Кований, начальник відділу комунікації головного управління Національної поліції у Херсонській області. Доброго дня. Вітаємо вас. Доброго дня. Які невідкладні заходи зараз вживає поліція для того, аби допомогти ліквідувати наслідки підриву дамби Каховської ГЕС? Ну, з перших годин, коли було отримано інформацію, особовий склад поліції був піднятий за тривогою, і відразу розпочалися заходи з евакуації. Більше 800 поліцейських беруть безпосередню участь у заходах порятунку, це і евакуація, і допомога громадянам, і патрулювання території для уникнення мародерства. Ну і рятувати доводиться не тільки людей, а й тварин доволі часто. Наразі евакуйовано вже більше 1300 громадян. Більше всього це мікрорайон Корабел, острів, як у нас в Херсоні його називають, майже 1200 громадян звідти вдалося евакуювати. Люди розуміють ситуацію, доволі складно, але все-таки поліція, надзвичайники, місцева, обласна влада, всі разом спільно працюють для порятунку людей. Пане Андрію, а які складнощі виникають під час евакуації? Чи всі люди дотримуються порад ДСНС і сигналізують про своє місце знаходження? Чи доводиться заходити в кожен конкретний будинок і шукати людей? Ну, це залежно від ситуації, буває по-різному. Головні труднощі все-таки це те, що в тих місцях, які підтоплені, вони є і небезпечними через обстріли. От у нас сьогодні двоє поліцейських травмовані під час евакуації, вони потрапили під обстріл, отримали осколкові поранення, їх оглянули медики, їм надана вся допомога, їх життю нічого не загрожує, але це ще раз підкреслює цей певний цинізм нашого ворога, який навіть рятувальників обстрілює. Андрію, скажіть, будь ласка, у яких випадках людям, які перебувають у зоні потенційного стихійного лиха або вже безпосередньо в зоні стихійного лиха, слід дзвонити поліції? Тому що багато служб зараз працюють, і ДСНС, і представники ДСНС повідомили, що вони працюють в координації зі Збройними силами України і так далі. Це будь-яка допомога, яка потрібна людям, чи є якісь специфічні запити, на які ви реагуєте в першу чергу? Ну, звичайно, це будь-яка допомога, яку може надати поліція, але першочергово, звичайно, зараз це порятунок життя людей. Життя – це найголовніший пріоритет, і весь особовий склад поліції Херсонщини, і придані сили, які нам допомагають, всі зараз прикладають максимум зусиль, щоб всіх рятувати. Це дуже важливий момент, просто я хочу звернутися до людей, які, можливо, зараз думають, чи слід дзвонити в поліцію. Будь ласка, зважте своє рішення у разі, якщо ви дійсно потребуєте допомоги поліції, дзвоніть до поліції, тому що от представник поліції каже, що в пріоритеті порятунок життя саме людей, тому якщо ваш запит не стосується конкретно людського життя, то, можливо, є сенс відмовитися від того, аби відволікати ресурси поліції, але це ваше рішення, звісно, тут з Києва я вам щось вказувати не можу. Пане Андрію, а як багато поліцейських із різних регіонів прийшли на допомогу вам? Тому що знаємо, що рятувальників значно підсилили їх колеги із сусідніх регіонів. А що у вас? Ну, загальну цифру я наразі не готовий вам сказати, але те, що більше 800 поліцейських на теперішній момент задіяні до ліквідації наслідків евакуації, порятунку громадян – це факт. Дякую вам за інформацію. Андрій Кований, начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Херсонській області, був з нами на прямому відеозв'язку. Він каже, що працівники поліції Херсонської області, так само, як і інші представники спеціальних служб, спеціальних сил, долучені до ліквідації наслідків екологічної катастрофи, яка виникла внаслідок катастрофи техногенної підриву дамби Каховської ГЕС. І ще раз хочу наголосити, що представники поліції у першу чергу реагують на виклики, які пов'язані з ризиком для життя людей. Тому, коли будете викликати поліцію, якщо вона вам необхідна, подумайте, чи є у вас об'єктивно от саме ця потреба захистити своє життя, тому що якщо поліція поїде до вас, а у вас такої потреби немає, то, відповідно, вони можуть не встигнути на виклик до людини, яка дійсно потребує критично важливої допомоги вартістю в їх життя чи здоров'я.